Яблучний сік родом із запорізького села. Смачний, корисний і повністю натуральний. Без води, без консервантів, пользуються великим спросом, особливо у родителів з дітьми. А виготовляють яблучний сік в Оріхівському районі у селі Широке. Ми зараз знаходимося в цехі по переробці. Це у нас універсальний цех, він призначений як для сортування, після збиральної доробки, так і переробки фруктів. Величезні контейнери з яблуками. Їх, до речі, збирають у власному саду. А його площа – 127 гектарів. Крупніші плоди продають, а ті, що менші або з дефектами, ідеальні для соку. Продавати яблуки по 27 копійок за кілограм було нам дуже невигодно. Ми вирішили відкрити производство своїх соків. Прямо з контейнера у мийку. Перший етап – миття. Апарат називається барботажна мийка. Це перемішування яблук в воді за допомогою повітря. Далі на транспортері яблука їдуть у наступний резервуар. Де вони знову омиваються чистою водичкою і вже будуть подаватися безпосередньо до пресу. Вміщує цей контейнер з півтонни яблук. З них, зрештою, вийде приблизно 400 літрів соку. Зараз Тара покаже, скільки вичавимо. Яблука подрібнюються в пюре. І тоді потрапляють у цей апарат – прес. З цієї діжки вийде десь 60 літрів соку. І це ще не все. Аби не дати мікроорганізмам потрапити у натурпродукт, сік пастеризують. Він зараз ще гарячий, так як температура в пастеризаторі 92 градуси. І тільки потім розливають у пляшки. За допомогою дозатору до бутилки надходить десь літр плюс 50 грамів. Літр 50 виходить, щоб бутилочка мала ось такий вигляд. Чистий, натуральний яблучний сік. Для асортименту в сік додають гарбуз. Теж виходить смачно. Головне – без домішок, цукру і навіть без води. Натуральний концентрат вітамінів. Так як це ще крафтовий продукт, ми його реалізуємо на місцевих ринках, на ярмарках, а також на локальних наших місцевих магазинчиках. Найперші покупці – самі ж працівники підприємства. Ми теж п'ємо. Всі робочі, які тут у нас знаходяться, теж п'ють суперсок. Сік виготовляють поки що у тестовому режимі. Налагоджують промислове виробництво. На грантові кошти оновили обладнання. Торік пастеризатор, в цьому році прес. В цьому році ми знову подали документ на отримання гранту, тільки вже не в канадський проєкт, а в проєкт ООН. Опять ми пройшли всі етапи, виграли грант і отримали прес. От два гранти по 10 тисяч доларів ми виграли. Зараз підприємство виготовляє сік на замовлення. Два тижні, як зібрали у саду останні яблука. Зберігають їх у холодильних камерах. Так як у нас іде реалізація щодня при замовленнях, будемо звідси їх діставати та будемо відправляти на реалізацію. Вони тут будуть зимувати при комфортній температурі 2 градуси і будемо дуже надіятися на те, що вони збережуться до марта місяця. Щодня на підприємстві можуть виготовляти до 1000 літрів яблучного соку. Ми хочемо довести наше производство до совершенства, увеличити производительність лінії хоча б раза в два. Це вполне нормально, тому що зараз вона працює в тестовому режимі. Вот. І потім вже вийти зі своїми об'ємами, щоб на супермаркети, на великі сети. Щоправда, врожай яблук в цьому році розчарував. Урожай в цьому році із-за весенних заморозків сократився раз в 5. Якщо ми вбирали раніше до 1000 тонн яблук, то в цьому році вбрали всього лише 200. Рентабельність бізнесу збільшиться завдяки власному виробництву. І це не тільки сік. Ми, крім соків, хочемо запустити ще производство яблучних чипсів. От яблучний сік з'явиться на поличках магазинів вже за 2 тижні і коштуватиме 30 гривень за літр. Лиза Шубіна, Костянтин Рушко, ТВ5.